Італійський лоукостер запускає два нових рейси в Україну. В кінці березня наступного року бюджетна авіакомпанія Ernest Airlines відкриє рейси в Харків з Мілана та Рима. Квитки на нові лоукост-напрямки з'являться у продажі вже наступного тижня. Вартість від 45 євро в один кінець з урахуванням перевезення тільки ручної поклажі. Рейси здійснюватимуться тричі на тиждень у четвер, п'ятницю та неділю. Нові літаки серії А320 можуть вмістити 180 пасажирів.